питання там сторонньої контрактної опори, тому що це буде ваше направлення, взагалі, чи будете піднімати питання зустрічі нормандського формату і так далі, або питання зустрічі нормандського формату є вищого гатунку, це питання лідерів країн і, наприклад, МЗС, так, тобто дипломатів наших основних, президента країни. А питання, звичайно, ТКГ, я буду теж присутня на ТКГ, я буду брати участь і сподіваюся, моя роль буде ефективною. Чи будете ви кардинально змінювати міністерство, чи продовжити от саме лінію Резнікова? А я не знаю, яка у лінія у Резнікова, я знаю, що є лінія українська, є лінія державницька, є лінія президента Зеленського. Я буду продовжувати те, що хоче президент Зеленський від очільника міністерства, що хоче прем'єр Денис Анатолійович, так, Шмигаль, від міністра, тому що це вертикаль прем'єра, і що хоче суспільство, і основне ті люди, які сьогодні страждають. Оце і буде моя лінія, і якщо у цьому треба буде радикалізуватись, ми будемо це робити, але моя повістка буде більше спрямована на гуманітарний аспект. Я хочу допомогти людям. Практично вони мають знати, що вони можуть подзвонити до мене, вони можуть поскаржитись, вони можуть зробити те, що вони очікують від нас. Наприклад, отримати якісну інформацію, консультацію на місцях. Луганська, Донецька область, рівно як і КПВВ Чонгар, наприклад, так, на кримському напрямку, вони мають мати якісний сервіс, вони мають мати прямий зв'язок з владою, вони мають розуміти, що їх почують і допоможуть. А вже в який спосіб будемо дивитися, як це зробити. Розмовляла з Михайлом Федоровим, ви знаєте, наша цифровізація, все, що може бути цифровізовано, буде цифровізовано.